Доброго дня, друзі! Я Бобух Микола Миколайович, головний конструктор заводу Донмет. Тема відео оптимізатор, звідки економія. Оптимізатор – це пристрій, який економить ваші гроші і ваш газ. Але на початку дві задачі будь-якого редуктора. Перша – знизити тиск з високого до робочого. І друга – автоматично підтримувати робочий тиск. Оптимізатор виконує ті ж самі задачі. Отже, оптимізатор – це редуктор. Економія. Економія – це завжди кількість. Але кількість чого? Газу, або точніше, молекул газу, які потрібні для зварювання. Подивимося на цей малюнок. Дівчинка надуває кульку. Чому кулька збільшується? Чим більше спроб дунути, тим більше молекул попадає всередину. Тиск збільшується, і гума кульки, наступає момент, коли гума кульки не витримує і починає розтягуватися. Отже, умовно можна сказати, тиск – це кількість молекул в одиниці умовного об'єму. Надалі будемо вважати, що витраті 5 літрів за хвилину відповідає 20 умовних молекул. Переходимо до робочої схеми. У нас є редуктор з витратоміром, пістолет і рукав, показаний у вигляді кульки. На початку тиск у рукаві 0. Коли відкриваємо балон, редуктор починає накачувати сюди газ і буде качати, доки тиск не сягне 3,5 бар або 200 умовних молекул. Коли ми натискаємо кнопку, газ починає виходити, тиск в рукаві падає, але не до нуля, а до якого значення близького до 0,2-0,1 бара. Чому такий тиск? Якщо подивитися на цю схему, ми бачимо дві частини. Перша – це редуктор з витратоміром і пістолет. Друга – це пістолет з рукавом. Редуктор за допомогою витратоміра задає певну витрату, яка повинна в повному обсязі вийти через пістолет ззовні. Отже, витрата редуктора дорівнює витраті пістолета. Задаємо формулу витрат. Витрата залежить від діаметру і тиску перед ним. В пістолеті є отвір, і перед ним повинен бути певний тиск. Отже, в більшості випадків цей тиск сягає 0,1-0,2 бара. В підсумку, що ми бачимо? Для роботи нам потрібно 20 молекул, умовних молекул, або при тиску 0,2 бара, а в рукаві накачуємо 200 молекул і тиск 3,5 бари. Ось це видно. На вітер при кожному натисканні ви будете витрачати 180 умовних молекул. Що буде, коли працює оптимізатор? Оптимізатор знижує тиск з 3,5 до 0,7. І при відсутності витрат в рукаві буде тиск 0,7 бар або 70 умовних молекул. Коли натискаємо кнопку, тиск падає до 0,2. Чому тиск в рукаві 0,7? Тому що у оптимізатора завдання пропустити максимальну кількість, яку може пропустити цей витратомір. Знову згадуємо формулу витрат, отвір і тиск перед ним. В редукторі є отвір в вихідному штуцері, і перед ним повинен бути певний тиск для певної витрати. Отже, в нашому випадку для цього оптимізатора тиск 0,7 бар. Тому в рукаві без витрат буде 0,7 бар. Підсумковуємо, що ми бачимо. Потрібно 20 молекул і тиск 0,2, а ми накачуємо 70 і тиск 0,7. На вітер при кожному натисканні буде вилітати 50 умовних молекул. Ось уже економія. Оптимізатор. Що ми бачимо? Що оптимізатор – це друга ступінь редагування, яка робить тиск максимально близьким до робочого тиску після натискання кнопки на пістолеті.
І кожен третій балон вуглекислоти для вас буде безкоштовним, тому що працює оптимізатор. Отже, тепер ви знаєте, звідки економія. Все дуже просто, коли знаєш як. На все добре. Бувайте здорові!